Вітаю всіх, хто завітав на кулінарний канал. Вітаю вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати овочеве рагу. Страва, звичайно, не новенька, але, можливо, хтось призабув або давно не готував, тож буду дуже рада вам її пригадати. Цибулю нарізаю четвертинками. Викладаю її обсмажуватись. Далі нарізаю кабачок. У мене кабачок молодий, я його не очищаю ні зі середини, ні з шкірки. Якщо кабачок твердий, то потрібно його, звичайно, очистити і від шкірки, тому що вона не стужиться, і серединку також вибрати. Далі нарізаю кубиками червоний болгарський перець. Помідори. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, викладаю червоний болгарський перець і перемішую. Залишаю обсмажуватись. Також до сковорідки додала морку, вона в мене була натерта на терці з грубими очками. Далі нарізаю зелень петрушки. Можна брати будь-яку зелень, яка кому смакує. Коли овочі трішки стушились, перекладаю кабачки і в кінці вже помідори. Додаю приправи. Томатний соус і зелень. Дуже смачне овочеве рагу, рекомендую також вам його приготувати. Можна, звичайно, додати ще баклажан, ще смачніше буде, або ще якісь овочі сезонні, які ви любите. Отже, готуйте, думаю, що вам також буде смакувати. Овочеве рагу – це дуже смачна, соковита страва, дуже легка на такий літній період, також вітамінна, поживна, тож дуже легко її приготувати і дуже смачно можна поїсти. А я запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, підтримайте мене вподобайками, якщо відеорецепти подобаються, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім і усім па-па!